У Харкові вранці прогримів потужний вибух. Росіяни вдарили по густонаселеному київському району кабами. Одним ударом зруйновано 3 гаражі та ще 3 пошкоджено. Загиблих, на щастя, немає. Але багато людей отримали контузію, повідомила депутатка Харківської обласної ради Галина Куц. Загалом за останню добу ворог обстріляв 10 населених пунктів Херсонщини. Пошкоджено 10 приватних будинків та 1 багатоквартирний. Також стало відомо, що тепер у Харківській обласній військовій адміністрації звітуватимуть про будівництво фортифікаційних споруд на прикордонні з Росією. Про виконану роботу розповідатимуть підрядники та профільні чиновники. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синігубов. За його словами, після засідання влада проведе брифінг для журналістів. Як відомо, від початку наступу на Харківщині росіянам вдалося зайти у низку прикордонних сіл. Однією із причин називають непідготовленість якісних оборонних споруд. У Міноборони це спростували.